Всім привіт! Сьогодні йдемо в театр на симфонічний оркестр. Біжимо. Де він є? Ось Жовтневий палац. Ми на Хрещатику. Ми на Майдані Незалежності. Ну, так папа і сказав. Заходимо в залу. Така краса, нічого собі. О, скільки много народу.
шановний Пристецький оркестр. Максим Гусак. Олександр, давай повернемося до новорічних асоціацій. Для мене свята – це ще й подарунки. Скажи, а ти вже створила свій wish-list? Я ще знаходжуся в процесі написання без загального прайсу, аби нікого не лякати. Але я вважаю, що мріяти не тільки не заборонено, а й обов'язково. Тож, пишіть свої списки бажань, пишіть вітальні листівки і надсилайте усім своїм родичам, адже свято наближається. Олександр, ти сьогодні просто неймовірна. І я навіть не знаю, там є один подарунок. Я певен, що це для тебе від якогось таємного шановельника. Ти щось знаєш? Я дуже сподіваюся, що це мені. Давай перевіримо. Під ваші вічні оплески. І це... І це не для тебе, Олександро. До речі, і не для мене. Це для Валентини Єрмакової! Thank you.
в Карпатах, і то, коли не змогла взути лижі. А я пам'ятаю тебе, що тоді з водини мене дістати. Ну, ти прекрасно. Тому запрошую тебе на Санчата. Без снігу, так? Да? Там, до речі, в Карпатах є сніг. Вже сезон повним ходом. Пане Максим, нам треба трошки снігу. Серед примажиться.
Дирижер Максим Гусак. Дорогі друзі, сьогодні зі святами вас вітали Національний президентський оркестр. Академічний камерний хор «Прищати». Художній керівник і диригент Павло Струц. Павло Струц. Чарівна Олена Арбузова. Та Сергій Гурець. Так спускаються. Пошли, наверное, сюда. Чего ты хочешь? Хочешь поснимать? Я так сейчас.